Я хочу дуже подякувати Дударику, нашим партійцям, які достойно представляють це і у Львові, і в Дударику. І хочу сказати, що для нас це надзвичайно важливо, бо в росіян ніяких щедрівок немає, колядок немає. Вони навіть не розуміють, що це таке. А для нас це з перших хвилин життя є дуже важливою часткою нашого життя. Я дуже дякую за те, що ви нас повернули зараз, бо для мене якісь щедрівки, все це як довоєнне життя, знаєте, як повернення до миру. І за ці хвилини це дуже-дуже-дуже добре. Я надзвичайно зворушений і вдячний за четвертий праздник, який сьогодні у вас тут прозвучав. Це дуже органічно вписується в те, за що зараз молиться вся Україна. Ми дуже підтримуємо вашу почесну місію по фронту. Вчора ми з Наташою, з цією командою повернулися з-під Бахмута, з-під Солідара, віддячили нашу 46-ту, яка в Солідарі, віддячили нашу 79-ту, яка в Мар'їнці, віддячили 77-му. І велика кількість підрозділів, де працюють члени нашої команди, які сьогодні боронять Україну. Я хочу сказати, що одразу вже після, біля входу, стоїть новий комплекс «Посейдон», перший, який випущений вже з контейнером. Я запрошую, щоб ми всі сфотографувалися. Такого ще не було. Це те, про що мріють, я вам можу це запевнити, всі наші воїни. Четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, Україна, ЗСУ, допоможе, ЗСУ, переможе. Дорогі друзі, сьогодні святвечір, кожен святкує. Раніше ми його святкували виключно в родинному колі, бо це родинне свято. Але сьогодні всією нашою родиною, завдяки єдності і солідарності, стала вся Україна. В імені всієї нашої фракції, всієї нашої команди вирішили подарувати Збройним силам України перший комплекс «Посейдон». Це не ракети, поки що ракети попереду, але це унікальний комплекс безпілотного літального апарату, стратегічного, який допомагає нашій артилерії робити розвідку і бити Росію. Завтра ми його будемо вже передавати Збройним силам, але сьогодні ми хочемо передати вітання, бо це вся команда справи громад, Європейської солідарності і фонду Порошенко разом виготовила дуже крутий, де екіпаж, пілоти, оператори можуть тут всередині знаходитися, спостерігати і давати координати нашої блискучої артилерії, координати ворогів, які загризлися в нашу землю, для того, щоб їх звідси викидати. Святвечором з Маланкою, з Василем, Україна і Збройні Сили України. І ще раз ЗСУ!
Перемога!